Регулювання клапанів GMO 404, мотор JD3102. Перед тим, як регулювати клапана, виставляється поршень верхню мертву точку. Порядок тут роботи мотора 1, 3, 2. Вот. Хто виставляє клюнвал по метках, хто виставляє по метках, хто виставляє мотор клюнвал по форсунці, хто як, я виставляю по форсунці. Зазор на клапанах. Зазор на клапанах регулюється на холодну. Тут на тракторі, хто буде казати на гарячу, на холодну, буде зі мною спорити, я не збираюся. Я в себе це не перший раз роблю. На холодну виставляю і їжджу, поки він свого не від'їздить, свого сезону. Я регулюю не кожен сезон, він в мене з 2008 року, це другий раз, я на ньому тільки регулюю клапана. Зараз у нас 2021. Зазори, розмір зазорів. Що на впускному, що на випускному. Написано так: 0,25-30. Я виставляю на всіх клапанах 30 в себе. І їжджу гори, не знаю. Кому буде цікавий сам процес, пишіть, я скину відео, зніму відео і покажу, як воно має бути. Тут вже відрегулювано кругом, тут вже все зроблено. Регулюється так: верхня мертва точка, чи там на колінвалі, чи через форсунку, розконтрагаються, розкручується отверточкою. Під клапан ставлю щуп 0,30, підганяю, щоб було плотненько, хорошенько, і тут тримаю отверточкою, а болтиком гаючку зажимаю. Кому буде цікавий сам процес, пишіть. Ще раз, клапана на холодну, по книжці пише 0,25-30. 0,25-0,30 щуп розміром. На холодну і на гарячу. Я виставляю все на холодну 0,30. І спокій маю. Кому буде цікавий сам процес, пишіть, знімлю кришку, покажу, як відрегулюю. Ще раз вам наглядно.